индивидуальный договор. Ящик поставил и поставил. И мы-то, а мы просили. А у нас разорвали этот договор? Да. Шорот. И вот этот договор до того должен был. Подождите, этот договор является действующим у каждого. Так что же вы говорите? Так он Женька ходил из нашего дома. Будь ласка, будь ласка. Ага, бо люди ждуть же, будь ласка. Добре. Ага. Хто там? Я могу как юрист свое слово сказать, если надо. Призвайся. Горяева Людмила Петрівна, голова ЖБК «Конвалія». У нас відсутній газ уже 7 днів. От таке у нас було оголошення, що будуть проводитися ремонтні роботи з 8 до 16 години. Роботи провелися, але два стояка закриті. Це в першому під'їзді однокімнатні квартири і в четвертому двокімнатні. Ну це саме, що основне, це мої дві двокімнатні квартири, немає газу, із-за того, що я голова. Не підписую оцей договір, який я отримала в Полтавгазі 8-го числа. А 9-го числа я зібрала мешканців, власників квартир, провели ми збори. Ось цей договір. Що за договір? Про що він? Суть договору, який виконали з роботи і виставлена сума. І люди з цим договором не згідні. Я не хазяйка всього цього будинку. Мене мешканці вибрали і я підтримую мешканців. Що мешканці скажуть, те й будемо робити. Але вони не згодні з таким договором. Калькуляція на що було? Підождіть, почекайте. Тиждень тому вам перевозили ремонтні роботи були. Невідомі роботи. Невідомі роботи. Обрізали газ і ушли. Устанавливатимуть щотчик на весь будинок газу. Понімаємо, щотчика там ще немає. А ящик уже висить там. І ніхто об цьому не знав. Бачите, роботи. І нема такого закону, що лічильник. З ремонтними. Ми їх не просили. А що ти за сума? За обслуговування цього щотчика і так далі. Тут буде входити же і щотчик. Я так розумію, на баланс ставить нам цю систему. Хоча ми самі труби красимо. Полтавагаз відповідає, робите, що хочете, хоч взривайте, хоч що хочете. А хто дзвонив Полтава? А хто Полтавагаз? Вони. Там всі, так, хто дзвонив? Всі дзвонив. Я дзвонила, кажуть, давайте форточку. Підійдіть. Я телефонувала, кажуть, відкрити, кажемо, пахне газом, приїдь. А вони кажуть, відкрити форточку і ложать труб. Ви скажіть, що пахне газом. Їхати, кладуть трубку, нічого не хочуть робити. А ви бачили працівників Полтавагаз? Може, вони приїхали, перевірили? Не було нікого, ми чекали до 9 вечора на дворі, всі померзли, нікого не було. Приїхало МЧС та міліція. Зазнала факт. Той же день ми викликали МЧС. Який це день? Цей день, це було... Почекайте. 9 лютого. Це було 9 лютого. Люди під час зібрання викликали, після того, як Полтавагаз відмовився приїхати та встановити, чи навпаки заперечувати відсутність запаху газу, чи якоїсь утечки, утікання, витіку газу, люди зателефонували в МЧС, а також у міліцію. Міліція зафіксувала факт звернення. Ми вважаємо, що це є порушенням закону, тому що треба розмежовувати поняття житлово-будівельний кооператив як юридична особа та кінцевого споживача. Кінцевий споживач має свій особистий типовий договір на постачання газу, платить за нього і має особистий рахунок. Якщо Полтавагаз вважало, що які є підстави, а це підстави є потребні передбачені правилами надання послуг за постачання, вони мали проінформувати споживачів газу, скласти акт у двох примірників, другий примірник кожному споживачеві. І цей термін має складати не більше двох днів. Тобто через два робочі дні має бути поновлене газопостачання. Наразі йде четвертий день.
відсутності газопостачання. Все. Робочий день. Давайте давайте будемо Я розумію, я сьомий день календарний, четвертий робочий, будемо так казати. Ну, люди, вважаємо це протизаконно, порушують правила, порушують правила та умови договору. І як вас зовуть? Мене звати Юрій Трифонов, я юрист за фахом. І є мешканці цього будинку. Це взагалі геноцид людей. Ще вас, будь ласка. Ні, прізвище ім'я, будь ласка. Моє фамілія Ботарова Оксана Васильівна. Ботарова Оксана, мешканка теж цього дому. Оксана. Так. От без газу. Мені сказали, я їм об'яснила, що він інвалід. Надо їм дієту, все він цукрує діабет. Вони сказали, ну то рішайте вопроси своїм. Як це рішати вопрос? Каже, це від нас не залежить. Ми нічого вам не зробимо. Рішайте вопроси своїм. Шантаж. Да. Це давлення на підписання цього договору. Ще хотів сказати, якщо «Полтавагаз» вважає, що ми кооператив, що юридична особа, житлово-будівельний кооператив має здійснити якісь дії, тобто підписати якийсь договір, будь ласка, є єдиний правовий шлях – це звернутися до суду з заявою про зобов'язання вчинити певні дії. В рамках, в межах судового провадження, хай вони докажуть, зобов'яжуть, тоді будемо підписувати. А ніяк ні варварськими методами відрізати кусок труби і без всякого повідомлення. Це засняти ту трубу. Ну так, да, а я ще вас як зовуть? Тетяна Іванівна, так? А я хочу. Ви скажіть, що в інтернеті вони виклали, що утечка. Так це не було нічого, не дамо, як вони не вмішали. Я ще хочу. Тоді треба відключити, якщо це являється незаконно. Чому відключено тільки два стояка? Відключайте весь будинок. Вони обрізали повністю. Там не обрізали, там вони зняли крани. Заяви по поверненні газу будемо звертатися до облдержадміністрації, куди комісія виїжджає. Поважне особливо. Робіт немає. Ну, оце оцей договор. Ви ще скажіть, у вас були оці в рамках оцієї перевірки заходили в кожну квартиру. Неправда. Це неправда. У нас було ніяких не було проблем. Поки Аліні почали свої самі вон туди вставляти свої щочки. Ви ж не мешканець цього будинку. Я хочу поговорити з мешканцями. До кого заходив оце якийсь мусор, не заходив. А ну давайте ставимо. Мастер парі. После того, как там что-то было сделано, просто было предупреждение, что перекрывается кран. Вот он зашел ко мне в квартиру, при мне открыл общий кран, проверил, что газ идет нормально. Это я говорю тем, кому подвели все-таки, ну или как, проверили. Сказал, что там где-то спустил воздух, и он просто пришел проверить, что кран. Я вам дам разъяснение Полтавгаза по поводу вот этих общих счетчиков, которые стоят. Эти счетчики ставятся в инвестиционной программе. И между НКРЕ там, и Полтавгазом это бесплатное инновационное... Ну правильно, это бесплатно. Это не эксперимент, это называется... НКРЕКП это... Ну, безкоштовно, яка різновна. Да, безкоштовно. Вот, я вам даю, ви б самі, это Полтавгаз. Ну, дядь, мені краще договір ви дали, що вони робили. Ви просто... Это все, что делается, должно делаться бесплатно. Бесплатно що? Можна вашу видачу? Так, они же делают бесплатно. Минут 10-3 я поїхала з дому. Мене ніхто ні шукав, ні звав, ні дзвонив. Я уїхала. Коли я вже уїхала, по 3-го мені дзвонять. Ви вдома? Ні, я не вдома, я вже в дорозі. Це п'ятниця, ви самі розумієте. Треба вручити вам договір. Кажу, ну я не вернуся, я по 22-й годині. Ну, ми не будемо чекати. Ну, давайте на завтра, я в суботу буду. Добре. Так ми договорилися, що в суботу хтось принесе цей договір.
ні субота, ні неділя. Я поїхала в понеділок, його отримала. У мене в квартирі не було нікого вдома. Того їх не пускали. Це не то, що там спеціально. А зараз ви не проти, хай прийдуть, подивляться? Звісно, хай іде хоч висота в газ дивиться. Все. Конечно. Неужели ви там застоїть весь вопрос? Тому чому вони газ? Я ще хочу шулепи. Юрій Михайлович, я з ним спілкувалася. То він мені сказав. Я говорю, чому ж ви відключили газ? В першому під'їзді стоїть індивідуальне отоплення. Там якісь технічні неполадки. Туди ми не можемо попасти. А ваш? Це не давлення? Це пряме давлення. А я йому сказала, я візьму цей договір, я не проти. Ну підписати я його сама не маю. Починаємо з самого початку. Яка проблема? Так, зараз я вам дочу мотку бумаги. От, тримайте. Проблема така. От у нас давайте. Таке об'явлення. Так, що в зв'язку з ремонтними роботами на заповіді сутні з 5.02. Всі мешканці необхідно прикритись. Так, 5.02 відключили, так? Відключили. Так, що далі? Потім вони включили, ну от не включили два стояка. В першому під'їзді однокомнатний, 9 квартир. І в моєму під'їзді двокомнатний, 9 квартир. Теж не включили. По яким причинам, неізвісно. В общем, я, давайте з того, що проводились роботи, я була во дворі з 9 і до начала 3. По двору ходила. С лісаря там работали, никому я не нужна была, но все равно я там присутствовала. Несколько человек вышли, там возмущались так тихонько, что нам это не нужен этот счетчик, туди-сюди. Ну, думаю, что я тут буду ходить? Мне пятница, надо уезжать. Я ушла из дома. Полтретьего я уже еду в транспорте, поступает звонок от Горобца, начальника службы внутрибудинковых мереж погато. Надо вам вручити договор. Кажу, вибачте, я ж уже ушла з дому. А коли ви будете? О 22 годині. Ну, це пізно. Ну, давайте, кажу, завтра, субота, приносите. Ну, добре, до 12 я вам принесу. Все. Немає субота, воскресіння. Ну, я в суботу дзвонила на 104. Кажу, що ж таке, у нас вирізано над моїм стояком кран этот снятий, там запломбірована. У вас там... Немає договору. Якого договору? Ми возьмемо, підемо той договор. Сьогодні ж вихідний, який договор? Ну, не знаю, нам указання дав Горобець нічого не пускати. Ну, хорошо. Дождалася понедільника, ніхто не дзвонив опять, ніхто нічого не робив. Полтавагазу дав указання. На 104, так. Так мені відповіли, в мене записано там фамілія оператора, та що диспетчера. Я приїжджаю в Полтавагаз і... Тоже ж. А чого ж ви відключили так і так? Ну, повторяться. От. Як? Ну, відключили, ви ж договор не заключили. Я по договор приїхала. От підпишете ви договор, і тільки тоді ми будемо включати. Це якого числа було? Це було 8-го. Тобто з 5-го числа не було, так? Так. Ну, це ж вони провели роботи, але вони включили. Вони людям включили, тільки... Ну, не все, так? Ну, два стояка. Двом стоякам не включили. 18 квартир. Кажу, ви ж розумієте, це ж не мій власний будинок, що ви даєте мені договор. Я беру ваш договор, розписалася, що я його отримала. Де тут вертушка? От. Отримала я цей договор. Я повинна зібрати правління, довести до відома жильців, собрання, розказати людям. Будуть люди згодні на таке? Приїжджаю, підписую і все. От. А якщо люди не согласні, ви ж самі розумієте, мене ж народ вибирав, не я ж тут сама хазяйка. Я зібрала 9 числа збори, вийшло нас десь більше 60 чоловік, показувала цей же договор, все розказувала. Але люди не хочуть підписувати цей договор. На яких основаннях кожен мешканець заключив договор напряму. Ага. І тут ще й виставлена ж сума, і калькуляція ж там є. От. Ну і возмущаю, а я не можу противити народу. Народ не согласен. Все, я підписую. Тобто кожен платить по книжці? Так, да, так. Да. І заборгованості ж немає.
Я ж навіть Полтавгазі сказала, ну чого ж ви відключили? А Шулепа, заступник Горобця, Юрій Михайлович, каже, ну в першому під'їзді там індивідуальне, там по технічним причинам. Ну у нас в першому під'їзді по цьому стояку проживає бухгалтер. О, кажу, нормально, бухгалтера відключили. О, сміється, ми не знали, що там бухгалтер. Кажу, ну хорошо, а місто як, що відключили? А вас відключили спеціально. Це слова, слова Шулепи, його заступника. Мені Шулепа вручала цей договор. Що раз, Горобець він хто? Горобець, начальник газового... Час. Це от багатоповерхових будинків. Зараз я скажу вам точно. Шулепа його заступник, бо я вже в мене вже стільки їх всіх. Горобець Іван Васильович, начальник служби газа внутрібудинкових мереж. А що це? Полтава газа, так? Да? Так, да, Полтава газа, на Сіной 38, кабінет 24. А Шулепа Юрій Михайлович, його заступник, кабінет номер 25. Горобця я побачила, але він біг на селектор. А этот мені вручав договор. І зараз не знаю, тільки що... Покажи, як ваше прізвище ще раз? Ярослав Іванович, добрий день. Удобно говорити? Ярослав Іванович, тут у мене встреча з жителями дома там 3 по вулиці Победоносцева. Там з 5 числа отключат газ. Отключил такой Горобець, и есть прямой договор у каждого жителя квартиры с Полтавагазом, задолженности нету. Так ты же купила задолженность, не имеет права. Ну да, Ярослав Иванович, ну на самом деле, то что пустим, мы пустим, на каком основании? 2 секунды. Я прошу, пожалуйста, можно потише? На каком основании этот Горобец отключил газ? Можете мне сказать? Алло, Ярослав Иванович. А на каком основании он отключил газ? Ярослав Иванович, с 5 по 11 число у людей нету газа. Но это ж, согласитесь, немножко некорректно по отношению к жильцам, учитывая то, что на улице февраль месяц. Не, ну я понимаю, но это же не причина для того, чтобы у целого стояка отключать газ. Руслан Иванович, сегодня могут включить этот дом? Через сколько будет человек на месте? Скажите, подъехать сможет? Жильцы сейчас будут, жильцы все будут сейчас на месте. Все на месте, кто необходимо, сейчас там будут. То есть в течение получаса сейчас, ну а конкретно какие все? Там есть кто-то один, кто нужен для этого? Сейчас буквально 3 минуты вас наберу, хорошо? Руководитель ОСББ, это кто? Руководитель ОСББ? Я. Да, а главный бухгалтер? А бухгалтер, она болеет. Дома? Дома, ну я, наверное, дома. Значит, сейчас, в течение получаса, они подъедут к вашему дому. Да. В доме там где-то падает давление. Они зайдут, посмотрят состояние труб у вас и сегодня включат газ. В течение получаса, если вы подъедете к дому, они будут там. Сейчас я разговаривал с Гринчуком, это начальник Полтавагаза. И сегодня, сразу после осмотра, включат
подключат газ. Подходите? Под очень. Спасибо. А состоит вы где будете смотреть? В квартире. В квартире, все. Надо, чтобы все жили. А где готовы? Именно две квартиры, где бухгалтер и где... А почему где бухгалтер? Потому